Швидкість та влучність демонстрували біатлоністи на юніорському чемпіонаті України. За 6 днів змагань визначили переможців у 4 дисциплінах. Наша знімальна група повернулася із села Яворів, де відбулись змагання. Більше розкаже Марія Шпира. Останні приготування траси і вже менш ніж за годину біатлоністи розпочнуть змагання. Машина тільки-но пройшла, вона нам підрівняла трасу, траса готова. Погода, як вам сказати, краще, як було сонечко, було морозний день, тоді було б краще. Умови для всіх однакові. І я думаю, що той, хто сильний, той і в цих умовах покаже свій кращий результат. До старту юніорського чемпіонату України з біатлону залишились лічені хвилини. Зараз ми зайдемо у вакс-кабінку тернопільської збірної, аби побачити, як вони готують свої лижі до стартів. Тук-тук, до вас можна? Можна. Назар Бурик ще недавно сам брав участь у змаганнях, а сьогодні готує лижі для хлопців зі своєї команди. Аби вони добре їхали, головний тренер юніорської збірної Тернопільської області натирає їх парафіном. Зараз затираємо там щотками. Зараз про це може вже більше. Але перед тим вже по погоді там парафін, порошок, емульсія, є он структура. Структуру кладемо теж відповідно до погоди. Якщо там вода, як зараз, то структура може відіграти значну роль. Напередодні старту біатлоністи обкатують лижі і вибирають, які їм краще підходять до цієї погоди. Ми відкатуємо лижі. Зразу я відкатав гоночні лижі, вибрав, які лучші. Бо там є інструктори на холодну погоду, на теплу. У нас тестові лижі понумеровані по номерам. Там тест 1, тест 2, тест 3. Ну і тест 2 лучші. Готуються не лише спортсмени. Судді, працівники групи таймінгу теж перевіряють техніку. Група чіпа, номер 25, получав транспондер чи ні? В даний момент у нас є можливість працювати на системі електронного хронометража. З допомогою цієї системи є можливість вичисляти в першу чергу фактичне час старту і фактичне час фінішу. Це два важливих моменти. З допомогою таких чіпів є можливість робити відсечки непосередньо на трасі. Тобто у нас зараз стоїть ще одна петля на виході зі стадіону, і після фінішу ми видаємо протокол, в якому видно, як біжали спортсмени. А от деякі наставники і тримають секундоміри на поготові. Будемо засікати, вони ж стартують через 30 секунд. Ми будемо брати розриви, то скільки у кого виграє, їм підказувати на трасі. Також будемо записувати штрафні штрафи. Сьогодні індивідуальна гонка, у ній за промах хвилина штрафу додається до результату. Учасники один за одним під'їжджають, стартують у індивідуальній гонці що 30 секунд. Біатлоністи долають дистанцію 15 кілометрів. Тренери стоять на трасі і допомагають своїм підопічним. Попадеш два рази, відложимось ми. Також важливо у біатлоні влучити у ціль. Що менше промахів, кращий результат. Руслан Бригадир з Тернополя щойно повернувся з чемпіонату світу. Там хлопець через хворобу не зміг виступити у всіх програмах. На чемпіонаті України ставку робить на влучність, бо ще не повністю відновився. Завжди стоїть завдання виграти, але так як сьогодні хочеться стрільнути нормально показати результат на стрільбі. А там, так як вже хворів, вже на ногами так сильно не побіжу, вже стріляти треба. Для Миколи Нечепуренка та Владислава Романчина з Чернігова ці змагання важливі. За їхніми результатами формуватимуть команди на наступний рік. Показати все, на що ми здатні, і для себе показати найкращий результат. У всеукраїнській першості взяли участь 64 юніори та юніорки. Другий етап чемпіонату України є заключним змаганням для юних спортсменів у сезоні 2017-18. В індивідуальній гонці серед юніорів переміг Богдан Цимбала з Чернігова. Другий – Руслан Бригадир з Тернополя. Замкнув трійку призерів Владислав Романчин. Найкращі результати у командних змаганнях продемонстрували представники Тернопільської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Про біатлон сьогодні в студії поговоримо з одним з найкращих представників цього виду спорту в Україні, нашим земляком Віталієм Кільчицьким. Вітаємо, Віталій. Добрий день.
Бачили щойно відеосюжет про чемпіонат України серед юніорів. Напевно, пригадуєш, коли ти був ще в такому віці, виступав на таких змаганнях. Чи є такі спогади, є такі відзнаки, нагороди? Ну, можу сказати, дуже дякую, що запросили на ефір. Я розумію, що трошки зараз в мене була робота не про біатлон, а про хокей, які також приїжджали на хокейний лід. Але я вчора навіть побував на змаганнях, де був спринт у сянках. І поспілкувався дуже з багатьма і тренерами, і побачив різні змагання, і побачив рівень змагань, і рівень спортсменів. Також навіть паралельно, коли бігли хлопці, також паралельно ззаді них. Сподобався твій рівень? Відчув його? Попробував пробігти і протриматися, якби рік практично не займаючись біатлоном, але знаючи деякі моменти в тренувальному процесі, я готувався. І я скажу, що рівень не є високий наших юніорів для рівня збірної України або для представництва навіть на великій міжнародній арені. Але він у нас був, в принципі, завжди такий. З кожним роком трошки падіння кількості людей, які би хотіли приймати участь. Так я навіть не розумію, там десь біля 15 чоловік стартувало на спринті. Це й дуже мало. Тому що коли при моїх розрахунках було, коли я був в юніорах, це було майже 7 років тому, у нас були люди, де 10 чоловік боролися посекундно, щоб попасти на чемпіонат світу по юніорах в збірну Україну. І в них зараз якраз такий перехідний вік, і вони мають юніори міняти трошки чоловіків. І це такий, з юніорів чоловіки ти приходиш, ти вже розумієш, ти вже тільки на етапах Кубка світу, етапи Кубка Європи. Але рівень там є значно більший, і якість тренування в юніорському віці дає подальший ріст в чоловічій збірні, і як ти от йдеш до своєї мети. І в 30 років от рівень твого знання в юніорах має в 30 років дати тобі результат, реалізуватися. Можливість, що ти, якщо ти зрозумієш, що робити тих 5-10 років, наскільки ти себе розраховуєш. Що Віталій Кільчицький порадить сьогоднішнім юніорам? Як їм працювати, щоб от себе реалізувати вже в дорослому спорті? От взнавати і спілкуватися з найкращими біатлоністами світу. Світу, України. Не стидатися в кожній команді, наприклад, там, Тернопільська область, там, Львівська, Чернігівська, є титуловані спортсмени, які досягли високого рівня в чемпіонатах Європи, світу. Тому контакт з такими людьми, які вже завершили кар'єру, можливий для їхнього розуміння спортсмена, як себе сформувати і як, про що ти маєш думати, про які властивості бігу, стрільби ти маєш для себе взяти в юніорському віці. Вони можуть підсказати, от звертай увагу на такі речі, це, наприклад, там, на силову підготовку, але не просто на силову підготовку, а на деякі вправи, які тобі покращать лижний хід. Також звертай увагу на харчування, воно тобі покращить силу і відновлюваність, або також покращить собі стрільбу, де ми маємо дуже багато представників, які в нас в світовій арені ми найкраще показували рівень стрільби. Це тому, що люди десь працювали над собою, над своїми гвинтівками, над своїми прикладами, десь розуміли техніку стрільби і різні моменти дихання, які впливали. І от зібравши інформацію в кращого стрілка, той, хто краще бігав, а також мати інвентар, це як лижі, бутінки і різні палки, і різні види ходи під різну трасу, можуть тобі дати великий багаж знань від своїх людей, які вже того всього досягли, і його пробувати використовувати. А також на міжнародній арені, так як я робив, старався просто дивитися за кращими людьми і спостерігати за їхньою підготовкою, підводкою до змагань за день, за два, за три. І воно мені давало десь якусь можливість аналізувати нашу підготовку, яку нам тренера давали, пробувати її, і також аналізувати, як інші спортсмени готуються до тих самих змагань, коли ми на тій самій країні тиждень готуємося, наприклад, до чемпіонату Європи. Знаємо, що споглядав не раз, як Бьорн Дален легендарний тренується, так? Щось з нього почерпав? Я не почерпав, я його за ним, це тільки 10%, за ким я приглядався, і також спілкувався з ним через Домрачову, яка на той час вони ще не були парою, але вони десь дуже тісно, наприклад, там як в нас
в ресторанах, де ми їли під час змагань на Кубка світу, старався більше до білорусів підсідати, так були наші знайомі, і деякі моменти раз і Бірдан підсів. І тому деякі моменти я там в нього запитався, як там вважаєш, чому так, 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 і мені там Домрачова переклала так, на які питання я хотів почути відповідь. Також з Шипуліним Антоном я спілкувався. Ну, я розумію, що я там з Росії, але в нас по спортивній ідеології, ще коли в 16 років я попав на міжнародну арену, на юнацькі Олімпійські ігри, на Шипуліном просто пересеклися, де в нього був один з найкращих ходів, а в мене був другий хід. І ми тоді так познайомилися, тому... але в мене просто стрільба тоді була погана, я тоді по 5 промахів робив на спринті. Це було дуже багато, я не розумів, чому так. Але коли потім через пару років я зрозумів, що це приклад впливає, також якість гвинтівки, яка в мене на той час була 30-річної давності коробка, яка була перестволена німецька гвинтівка другого сорту якості. І десь моменти просто неправильно зібрана зброя мені давала отакі проблеми під час стрільби. Ну, це я знав аж через 2-3 роки, коли тренер взяв мою гвинтівку і сказав, як ти можеш за неї стріляти. Тому... Ну, зараз ми всі споглядали за перипетіями у Пхьончхані, Південній Кореї, де проходили зимові Олімпійські ігри. На попередніх Олімпіадах наші українські біатлоністи здобули 5 медалей. У Пхьончхані ми навіть не наблизились до п'єдесталу. До цьогорічних Олімпійських ігор у Південній Кореї українці здобували медалі лише у біатлоні та фігурному катанні. Причому у біатлоні усі 5 олімпійських нагород здобули жінки. Першу медаль для України виборола Валентина Цербе на Олімпійських іграх у Лілехаммері. У 1994 році українська біатлоністка здобула бронзу у спринтерській гонці на 7,5 кілометрів. Наступна зимова Олімпіада теж стала врожайною для українського біатлону. У 1998 році у японському Нагано срібну медаль для нашої держави принесла Олена Петрова. Українська біатлоністка фінішувала другою в індивідуальній гонці на 15 кілометрів. До речі, спортсменка брала участь у 4 Олімпійських іграх. Перепочивши від медалей у 2002-му, український біатлон зійшов на п'єдестал через 4 роки в Турині. Тут героєм подіуму стала Лілія Єфремова. У спринтерській гонці на 7,5 кілометрів вона виборола бронзову медаль. Не поповнив нашу скарбничку медалей канадський Ванкувер у 2010-му. Зате наступні Олімпійські ігри стали найуспішнішими в історії українського біатлону. На Олімпіаді 2014 року у Сочі команда у складі Віти та Валі Семеренко, Юлії Джими та Олені Підгрушної завоювала золоту медаль в естафетній гонці, випередивши не будь-кого, а господарок збірну Росії. Окрім того, бронзу в спринті виграла Віта Семеренко. Але після допінгового скандалу, пов'язаного зі спортсменами з Російської Федерації, її підняли на друге місце. Отож, в активі українських біатлоністок на зимових олімпіадах – одна золота, 2 срібних та 2 бронзових медалі. На жаль, не поповнився цей доробок на Олімпіаді в Південній Кореї, яка стала найпровальнішою для українського біатлону за часів виступів на зимових Олімпійських іграх. Віталій, ну, ми тільки що почули, що це найпровальніша для біатлоністів зимова Олімпіада. Напевно, слідкував за виступом наших спортсменів, які для себе висновки зробив. Чому саме так? Ну, так як я висновки роблю завжди загальні, так як я вважаю за потрібно. Ну, сказати, що іменно була підготовка до Олімпіади і чому вона була провальна. Для мене це 80% було трошки... складна погода іменно в Кореї, і також зміна клімату і часу 7 годин впливає на організм і харчування, яке, можливо, корейці мали, можливо, воно навіть не сприймається організмом так, як потрібно. Поясню чому, тому що навіть норвежці, які приїхали, та збірна команда Норвегії, яка показала перший результат в Олімпіаді, у них були свої повара, свої готелі, і то харчування, яке вони пропагандують в Норвегії, так як там було там дуже багато, як і червоної риби, різних креветок, різних продуктів, які норвежці вже роками їдять, і воно якби їм допомагає в результаті. Тому десь ті моменти, трішки там, десь могли, і також психологічний тиск на деяких спортсменів, також там, хто буде бігти таку гонку, хто буде участвувати в естафеті. Це все якби відбір ішов до естафети. І переживання мандраж дуже сильно сковує. Також сильний вітер, який там був, він міг дати такий вплив, що організм, можливо, переохолоджувався, можливо, от іменно по фізичному стану. Але стрільба, ви розумієте, вітер був, там була лотерея. В деяких моментах там була надскладна погодна умова, також вечором. Це коли фонарі світять, це дуже погано впливає на стрільбу.
Тому що, от як от зараз подивитися, на, в студії різні лампи, і щоб нас гарно показали, розумієте, і також картинку, яку режисери хочуть бачити красиво, вона дуже впливає на те, що спортсмени під час стрільби дуже сильно засліплюються лампами очі, а також воно впливає на стрільбу в момент, коли ще є вітер, засліплення деяке. Якщо спортсмен не готовий до таких умов, а це там різні шторки мають бути, які на гвинтівку вдягаються, і десь, можливо, навіть в тому є великий вплив у того одного промаха і тих пару секунд по трасі, але там були значні втрати по часу, та не було там в секундах. Десь, можливо, харчування, десь, можливо, якась підготовка, десь, можливо, ті хвороби дівчат, які спіткали перед змаганнями місяць, дали такий вплив. По хлопцям я не можу сказати, як в них було, бо я трошки мало з ними спілкувався, але знаючи, яка в них була підготовка, так дуже велика була перенагруженість Семенова, який любив надскладні тренування, десь вплинуло на такий, також, можливо, медикаменти, можливо, які для відновлення десь не посприяли тому відновленню спортсмену від надскладних. Ну, львів'яни і область, я думаю, не тільки хотіли бачити Віталія Кільчицького на Олімпіаді в Південній Кореї. Знаємо, що ти зараз не в збірні, є певна ситуація, конфліктна ситуація чи не конфліктна ситуація. Як ти зараз почуваєшся, які в тебе плани? Як ти хочеш повернутися, чи плануєш повернутися взагалі в спорт? Ця конфліктна ситуація була, вона, в принципі, і до кінця ще не є вирішена, так як я просто трошки відійшов на інший план праці, так як зрозумів, що ту проблему ніхто не хоче вирішувати, тільки я. Я зрозумів, що я бився трошки об бетон, і я зрозумів, що бетон не зламається, зламаюся я. І тому вирішив один рік при будь-яких обставинах зрозуміти, пропустити цей рік і себе стимулювати на подальші роки своєї діяльності. З хокеєм було просто пов'язано так, що це було в Ноярську, була хороша команда, були хороші люди, які просто посприяли тому, що могли мене взяти. Ноярський біатлон із-за фінансування слабенького не бачу таких перспектив, що я можу допомогти іменно біатлоністу якомусь за таку зарплатню, яку предлагали. Це було дуже мало. І тратити дуже багато часу, щоб переконати, бо це треба тренерів переконати, а кожен тренер має свою філософію підготовку. І для того, щоб мені починати працювати з біатлоністом, це мені треба взяти біатлоніста на якомусь рівні і з ним працювати цілий рік, щоб бачити результат. І це треба 5-6 років з ним працювати, щоб ми досягли якогось успіху. А моя робота зразу з людьми, напевно, була б не така важлива. Тому... Ну, ти все ж таки відчуваєш і бачиш себе ще в спорті, в діючим спортсменом. Що для того треба зараз робити? Ну, от я тому і слідкував за всіма результатами нашої збірної і зрозумів, що, в принципі, порівнявши свої результати минулорічні, і так от з 2005 року, ви можете також всі глядачі, можете навіть переглянути, ну, хто мене мало знає, по яких з мене, бо я тільки недавно почав виступати на тому рівні, де показують камери, і щоб мене бачили як Віталія Кільчицького, який, наприклад, на Кубку світу. Але можете також проглянути всі мої результати 2005 року на сайті біатлону. Є така рубрика «Результати», і там Кубків Європи. І можете прослідкувати, як іменно доросла збірна, яка була в 2003 році, як Мартін Фуркат мені програвав на той час. Він був 45-й в рейтингу Кубку Європи, я був 35-й, наприклад. Ну, приблизно, я точно не знаю, яких би я так не аналізував. І зрозумів, що деякі люди, які були набагато слабші там ті роки, зараз є олімпійські чемпіони, зараз є рейтинговими спортсмени. Такий же і Тарибіо, і той же Шипулін, ми з ним на рівні були, і Цвіткові, і різні люди з Росії, які зараз є в топові, і вони досягли того моменту. І я почав досягати тільки чуть-чуть з кращим, довшим запізненням іти до тої мети. Але конфлікт, який стався, це не є конфлікт, це просто була ситуація, яку треба було спокійно вирішити, спокійно сприйняти мою сторону
деяку тренерську небайдужість, а таку мінімальну якби некомпетентність в деяких питаннях. І також це викликало в нас таку бурну сварку, яка перетворилася в те, що рік, не маючи такого запасу спортсменів, не маючи такого запасу людей, яких можна замінити, як в Росії, наприклад, чи в будь-якій країні Норвегії, навіть не включити в Б-команду, де в нас дуже слабенький рівень спортсменів. Я не говорю слабенький, це хороший рівень, але це є не рівень топу. І топу спортсмена просто сказати: «Віталік, давай до побачення, тебе більше не потрібно», то 18 років стільки держава вклала в мою підготовку, скільки фінансування, скільки моментів було хороших, і на фоні результату, піку форми, просто психологічно 15 хвилин, не зрозумівши деяку ситуацію мою і деякі нюанси їхньої недбалості і несправедливості в деяких моментах формування команди і естафети, іменно в той момент, із-за якого була ця сварка. Я не зрозумів, що... Дуже віримо і сподіваємося, що здоровий глузд таки візьме гору. Ну, дивіться, я хочу так ще про перспективи, наприклад, сказати. Я зараз готуюся до квітня, де буде в нас нарада. Я думаю, там будуть багато підсумків робити в Києві по команді, по тренерському штабу. І також, напевно, по спортсменах будуть певні якісь плани, хто залишиться в збірні, яка буде збірна, скільки чоловік, яка буде Б-команда, буде Б-команда, які будуть в них фінансування, збори. Я думаю, все це буде розглядатися. Так, як я знаю, що зараз питання вчора вирішилося в Буковелі, де приїхало багато міністрів, також Брензак. Чому я і хотів з ним поспілкуватися на деякі теми, щоб про перспективу в біатлоні, а не перспективу там в інших діяльностях. І для того мені хотілося б хоча б на діалог з президентом федерації спокійно поговорити про плани, а також про якісь задачі. Чи можуть мене бачити в збірні як спортсмена, не як тренера чи якогось там фахівця по якомусь виду, а як спортсмена в збірні, щоб я розумів, як далі рухатися і які далі перспективи іменно в біатлоні. Віталік, де ти в основному тренувався, де тренуються наші спортсмени, чи є в нас в Україні відповідні бази, чи все ж таки доводиться по закордонах їздити? Дивіться, років 10 тому ми тренувалися в Україні. Так, як я був юніором, так, як я був юнаком, 80% тренувань були на українських базах. Також і в Сумах, і в Тернополі, і в Новояворівську певний період. І в Тисоці шесянок не було, ми тренувалися по базах України. Наприклад, 15 днів в Чернігів, 15 днів в Суми. В гори це у нас були Тисовець на Високогорі, де ми піднімали гемоглобін. Також там і зараз і боксери наші, які перед Олімпіадами, як Ломаченко, Усик, також проводять тренування. Там є хороші умови в Тисовці для високогірної підготовки біатлону. І багато видів спорту це замітили, також і баскетболісти, і різні види спорту. Тому Тисовець є хороша база по біатлону, але важливе фінансування іменно йде в асфальт і ролерну трасу, і також формування стрільбища, бо там є 24 установки, а для міжнародного права приймати змагання міжнародного класу потрібно 30. І тому, так як за радянських часів було якось так спроєктовано, то не було важливо, бо це було на радянському рівні хватало і таку кількість. Зараз в Тисовці, я знаю, проводиться модернізація іменно стрільбища, де буде під 30 установок, там, де більше снігу є, де сонце не падає на трасу, бо дуже була важлива модернізація, тому що вплив сонця впливав, от, наприклад, на березневі змагання, і сніг, який просто таяв під впливом сонячних променів на трасу, і під'їзд до стрільбища був просто нульовий, де був асфальт і де різні моменти впливали. Так як там нема штучного снігу, так як ми можемо там Буковелі бачити, та, от, наприклад, в них сезон до травня. Тому що є велика кількість води, правильно спроєктована, продумана, і дуже багато пушок, які настрілюють штучний сніг, дає їм можливість зі снігу не мати проблем. І також спортсмени, туристи можуть на горних лижах тренуватися значно довше і значно скорше, починаючи свій тренувальний процес іменно на тих базах. Потім, щоб подальшому було, нас возили на міжнародні змагання. Чому ми завжди на вкатування виїжджаємо за границю? Наприклад, коли ми в Росію виїжджали під Мурманськ, там, де вже в листопаді вже сніг був, в Україні ще такого ми не могли забезпечити, але місяць ми вже там тренувалися. Потім зрозуміли, що деякі моменти в Австрії навіть є дешевше,
тренуватися, бо є штучні пушки, які настрілюють, де є охолоджена траса, і там люди вже також тренуються значно раніше і закінчуються значно пізніше. Це впливає на ту сферу, де спортсмен не залежить від снігу. Що по Львівській області, ми можемо сказати, так, от, наприклад, у нас в Карпатах можливо це зробити. Чому і Буковелі хочуть зробити цю біатлонну трасу? Тому що є дуже багато умов зі снігом. Є інфраструктура, яка покращує сніговий баланс, а так як, наприклад, в Новояворівську, ну, ми тільки залежні від снігу, розумієте? Чи, наприклад, в деяких містах Чернігова, Сум, Тернополя, де таких умов ноль. Ми тільки залежні від погоди. Впав сніг, є тренування. Нема снігу на ролерах. І тому спортсмени на юніорських чемпіонатах, які ще не попали в збірну, які мріють попасти, але просто не мають фізичного фінансування виїхати в ті умови, де той сніг є, а також просто залежні від того, що снігу нема, і чекають погоди, щоб ті лижі. А інвентар, звичайно, наших спортсменів дуже залежить і дуже відрізняється від світового класу. Це все пов'язане з фінансуванням іменно кожного спортсмена, що там є дуже великий вплив аматорських бутінок лиж і професійних. Аматорські $50 коштують, професійні $500. От і хто то вирішить, чи батьки, чи спортсмен, чи спортивна школа, чи львівська організація, чи тернопільська, чи сумська. Ото є вплив. Ну, що ж, а як тренуватися зараз? Дякуємо тобі, що ти прийшов. Наш ефір вже, на жаль, завершується. Сподіваємося, що буде сніг, буде інвентар, біатлон повернеться на той рівень, до якого ми звикли, і Віталій Кільчицький буде приносити медалі і славу. Хотів заключно, просто хотів людям просто сказати, що мусите працювати над собою, так як спортсмени, які попали в тяжкі умови, і Олімпіада не склалася їм, ми також знаємо про Абраменка, ми можемо зрозуміти, що вплив спортсменів і кількість спортсменів зимових видів спорту, на жаль, потребує якихось вклад, тому що зима не є така в нас цікава в Україні, як в деяких норвежських країнах, чому вони і на першому рейтингу. Але от як держава буде рухатися в цьому напрямку, як вона буде сприяти, тому я тільки бажаю спорткомітету України і також федераціям зимових видів спорту, так як і саночникам, так як і пригонам з траплінів, так і фристилістам, просто поговорити на рівні федерації, написати якісь певні прохання, щоб посприяли спортсменам і вони бачили себе через 4 роки іменно на Олімпіаді, але вже з кращим підходом, щоб держава завершила свої війни з агресорами і почала розвивати Україну. Розвивайтеся, думайте, а я на 95% бажаю вернутися в біатлон і також показати, як можна в 30 років, в 32 і в 35 себе показати на аренах світових. І також можу розказувати, як це робити. І покоління, які були до мене, можуть завжди спитати, в чому є сила і в чому є якість. І в чому є проблеми, і в чому є недоліки. У нас в гостях був Віталій Кільчицький, біатлоніст.